Незнання виборчого законодавства не захищає від відповідальності за його порушення, кажуть правозахисники. І перед тим, як іти голосувати, радять кожному розібратися в тому, що можна, а що категорично заборонено. Фотографування, відеозйомка заповненого бюлетеню. Також це винесення бюлетеню за межі виборчої дільниці. В районах, в селах часто таке буває, що людину одного знають, кажуть, давайте я ще за того проголосую, за того, бо він десь поїхав, бо той ще щось. Це також порушення дуже велике. Найбільш розповсюджене правопорушення – це підкуп виборця грошима чи продуктами. Якщо вам запропонували продати свій голос і ви на це погодились, то ви вже є порушником, навіть у випадку, якщо обіцяну винагороду ще не отримали. Пропозиція продати свій голос і прийняття такої пропозиції – це вже є кримінально караним діянням. При цьому не обов'язково передавати гроші чи брати гроші. Власне, сама згода продати свій голос вже карається штрафом від 1700 до 5000 гривень або обмеженням волі строком на 2 роки, або виправними роботами на 2 роки. У кабіні для голосування одночасно може знаходитись не більше однієї людини, каже Оксана Тимчишин. Та це правило не поширюється на дітей. Якщо ви станете свідком порушення виборчого законодавства, для початку необхідно повідомити про це голові дільничої комісії або ж спостерігачам та звернутися з відповідною заявою у поліцію. Крім того, впереддень і в день виборів Тернопільський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги буде працювати в разі виявлення порушення або виникнення інших правових питань. Наші двері завжди відкриті. Тернопільський міський центр з надання безоплатної правової допомоги знаходиться у Тернополі за адресою Шпиталь на 7.